Друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати електрощит для квартири зі старого жилого фонду. Ось так він виглядає. Тут три ряди, два ПЗВ, один майстер-вимикач, реле-контрольної напруги. Скажімо так, оптимальний мінімум, але необхідний. Більш детально я розповім вже в зоні майстерні. Якщо хтось хоче замовити електрощит, будь ласка, замовляйте. Ви бачите, що йдуть відеоінструкції, схеми, можна навіть на щиті перейти за допомогою QR-коду на схеми до щита. Ось, значить, наш QR-код. Відкриваємо на телефоні сканер QR-коду. Ось, і скануємо верхню. Ось, і ми переходимо на нашу відеоінструкцію. Тут просто треба перейти по посиланню внизу. Ось посилання, частина 1. І дивіться. Вітаю. Перша частина відеоінструкції загальна. Ось такі у нас відеоінструкції, друзі. Відповідно, комплект документів йде як в електронному виді, так і в друкованому вигляді. Хто хоче замовити електрощит, є під відео посилання. Або я вишлю в месенджері. Пишіть на номери. Контакти всюди є. Дякую і дивимося відео. Друзі, покажу в роботі даний щиток, покажу, як він зібраний. У нас все зібрано на автоматах фірми Haier. 99% щитів збираю на цих автоматичних вимикачах. Мені подобається, хороший асортимент, хороша ціна та якість. І так, у нас частина проводки у замовника зайде зверху і знизу, тому у нас продубльовано частину клем зверху, частину клем знизу. У нас в щиті два ПЗВ, майстер-вимикач, реле контролю напруги. Я підключив до щита живлення, і зараз я продемонструю, як воно все працює. Вмикаємо головний автоматичний вимикач. Реле контролю напруги у нас включилося, і подали живлення на електрощит. Вмикаємо ПЗВ, зразу же натискаємо кнопку «Тест», все відпрацьовує, все класно. Тобто, я в своїх наклеєчках підписую, що ПЗВ потрібно тестувати щомісяця. Ну, на практиці це мало хто робить, але треба робити. Хочу показати, що у нас, як працює майстер-вимикач в даному випадку. У нас при відключенні майстер-вимикача у нас все відключається в щиті, крім холодильника. Давайте це продемонструємо. Дивіться, зараз у нас включений майстер-вимикач. Ось. Наприклад, от перевіримо лінію освітлення. Ось у нас лінія освітлення N1. Все працює. Перевіримо лінію техніку. Наприклад, ось у нас тут духовка, здається, N2. Так, все працює. Якщо я відключаю майстер-вимикач, зараз секундочку, то духовка не працює, бачите? Якщо я холодильник, перевіряю, то відключається майстер-вимикач, у нас холодильник так само продовжує працювати. У мене тут лампа розжарювання імітує різні споживачі. Ось це приклад такого, от, скажімо так, простого, але функціонального електрощитка з оптимальним набором обладнання по критеріям якість та ціна. У нас є два ПЗВ, у нас є майстер-вимикач, у нас є реле контролю напруги, у нас є освітлення, розетки, техніка. У нас виконано побажання замовника розвести підключення в щиті зверху та знизу, відповідно до того, як у замовника заходить проводка. Частина зверху, частина знизу. І це все замовник побажав так зробити. Це щиток в квартиру в старого жилого фонду. І у нас відний автоматичний вимикач на 25 ампер. Друзі, дякую, що дивилися. Будь ласка, кого цікавить такого плану щитки або другого плану щитки, на каналі є інші відео, є маленькі щитки, є великі, різні щитки робимо. Є щитки розподільші, є щитки АВР, є щитки для розумних будинків з елементами домашньої автоматизації,
любими щитками займаєшся в побутовій сфері, тобто для вашого житла, для квартири чи приватного будинку. В основному цими щитками займаюся. Виконую ваші побажання. Ну, звісно, я дивлюся, чи вони не суперечать правилам та нормам, скажімо так, моїм якимось поглядом з огляду на досвід. Отож, друзі, кого цікавить електрошит, будь ласка, заповнюйте анкету, я скину, або буде під посиланням під відео. Дякую за увагу та на все вам добре. Замовляйте електрощитки.